Дорога церква, друзі, слава Ісусу Христу! Ми живемо в недосконалому світі, да, тому що він пошкоджений гріхом. Вчора мав можливість пройти такі маленькі, ну не те, щоб випробування, таку мав спокусу, знаєте. Самому стало цікаво, як же ж я на неї відреагую. Готуючись до сьогоднішнього служіння, хотів мати дещо кращий вигляд. І відвідав перукарню, і спеціаліста, до якого я звертався, не було, тому змушений був звернутися до іншого. І під час стрижки щось пішло не так. Чи то спеціаліст використав не ту насадку, або ж, можливо, розуміння того, яка має бути чоловіча стрижка, у нас з нею відрізняються. І мені трошки коротко постригли, да? Чим я був трошки невдоволений. Але я ж мав якось відреагувати. І я подумав, що правильно буде все ж таки не придавати цьому, можливо, такий, знаєте, такого значення. Подякував, розрахувався і пішов додому. Дома дружина заспокоїла, каже, що не хвилюйся, декілька тижнів відросте, це поправимо. Пройде трошки часу, ти навіть про це не згадаєш. Дрібні деталі, наше життя ними наповнене. Та є події в нашому житті, які дуже важливі. І варті того, щоб про них пам'ятати завжди. Тим більше, якщо ці події мають відношення до нашого Господа. І відкривають, що Він зробив для того, щоб нас спасти. Нам дана навіть заповідь спомину страждань нашого Господа Ісуса Христа. Страждання Ісуса Христа почалися ще до Голгофи. Перед початком свого служіння Ісус Христос мав досить серйозні випробовування. Основний текст, який ми прочитаємо для наших роздумів, записаний в Євангелії від Матфія, 4 розділі з 1 вірша. Матвія, 4 розділ з 1 вірша. Потому Ісус був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано: не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих». Тоді збирає дьявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо написано: він накаже про тебе своїм анголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано: не спокушуй Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо падеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позаставив диявол його, і ось ангели приступили і служили йому до цього місця. Виникає логічне питання: в чому сенс спокуси Ісуса Христа, який от він переносив? В чому їх суть, або для чого це все було? Ну, нібито був перевірений, пройшов певні випробування. Для чого це все? Перше, що хотілося б відмітити, що особливість Ісуса Христа має, особистість Ісуса Христа має унікальні якості. Ісус Христос, Він є на 100% Богом і є на 100% людиною. Це необхідно було для того, щоб Він як людина в акті відкуплення на Голгофі був повністю безгрішним, щоб взяти на себе гріхи людей
І свята людина померти мала за гріхи всіх, хто увірує в нього. Диявол посилено атакує його для того, щоб завадити Христу. Він пропонує ніби певні варіанти для полегшення проходження цих випробувань. Навіть цитує слова з Писання, знаєте, намагається спокусити через ті методи, через які впливає світ і на нас також. В першому посланні від Івана в другому розділі 16-го верша записані наступні слова. «Бо все, що в світі, пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва, це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває». Ми бачимо, що методи або інструменти, через які діє диявол, вони відомі для нас. Він також намагається приміняти їх по відношенню до Ісуса Христа. Де ми це бачимо? Дивлячись на наш основний текст, ми бачимо наступне. Матвія 4 розділ з 1 вірша. В першому вірші сказано про те, що він був поведений духом в пустиню, щоб диявол його спокушав. Сам Господь ніколи не спокушає, але використовує спокуси від сатани, щоб досягнути своїх цілей. Христос був спокушений у всьому, що є в світі. Далі ми бачимо другим-третім віршем. Мова йде про пожадливість плоті. Тіло, ми бачимо, що тут сказано те, що Ісус 40 днів і 40 ночей постив і потім зголоднів. І от приступив до нього диявол і каже, коли ти син Божий, скажи, щоб каміння стало хлібом. Уявіть собі стан Ісуса Христа після того, як він 40 днів і 40 ночей постився. Наскільки було тяжко йому фізично, наскільки він був виснажений, наскільки був зголоднілий і хотів, ну, тіло прагнуло цього поповнення. Тобто через цю пожадливість плоті сатана підходить до нього і каже, ну, ти ж Бог, скажи камінню, і воно перетвориться на хліби. І все. Що він хотів зробити цим? Він хотів, щоб Ісус Христос, як Господь, який має силу, використав її. Але Ісус Христос, приходячи у цей світ, відмовився від цієї сили для того, щоб виконати волю Отця і бути якраз оцією досконалою людиною. Ісус Христос не робить цього. Що Він відповідає? Не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з уст Божих. Будучи набагато важливішим джерелом життєзабезпечення, ніж їжа, Слово Боже забезпечує наше постійне духовне насичення, тоді як їжа дає лише тільки тимчасове задоволення фізичного голоду. Це не означає, що ми не повинні їсти, але у випробуваннях ситуація у Ісуса Христа була досить складна. І ми бачимо, що попри ці обставини, Він витримує це випробування. Більше того, цитує Слово Боже і дає відповідь дияволу, що не одним тільки хлібом земним буде жити людина, а кожним словом, яке виходить від Бога. Далі ми бачимо 5-6 вірші. Мова йде про гордість, про пиху життєву. Знову ж таки, диявол використовує ті ж самі методи. Він підходить зі сторони, можливо, гордості і намагається Ісуса спокусити. І ставить його на наріжника храму. Ви знаєте, це таке, згідно з історичними даними, досить висока частина храму, приблизно висота її може сягати 135 метрів. Це приблизно 40 поверхів, достатньо високо. І що він пропонує йому? Та й каже йому, коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано,
Він накаже про тебе своїм ангелам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги. Ми бачимо, що в даному випадку диявол підходить досить хитро. Він навіть цитує 90-й псалом. Він цитує писання, яке говорить про довіру Богу, але викривляючи його зміст, використовує слова і просто каже: все буде добре. Бог же ж любить тебе, зробить, пошле ангелів і все. Ми дивимось, і реакція Ісуса Христа досить цікава. Ми бачимо, що на таку спокусу Ісус Христос відповідає наступним чином. Він відповідає теж словами з Писання. Він цитує з книги «Повторення закону» 6 розділу і каже, от, ну, ми читати їх не будемо, але просто місце воно важливе було. І він каже йому: ще написано, не спокушуй Господа Бога свого. Він нагадав епізод з життя Ізраїля, коли ізраїльтяни, знаєте, ропчучи, вирішили випробувати Бога біля Масі, в злості вимагаючи від Моїсея, щоб той дав води там, де її не було. Тобто люди не смирились своїми серцями після того, як Мойсей їх вивів, після того, як вони бачили всі ці чуда, бачили супровід Божий, вони вирішили, що їхня гордість, вона має місце в даному випадку. Вони прямо, знаєте як, ропчучи, вимагали від Мойсея води. Їхня довіра Богу була, можливо, на мінімумі. В той час, як Бог показував на протязі всього їхнього визволення про те, що він повністю турбується про них. У них є достаток їжі, в них була манна, у них була вода. І ось тоді, коли цей момент, знаєте, така спокуса підійшла. Тобто в певний період, коли води так стало мало зовсім, люди вибухнули. Тобто вони не пройшли цього випробування. Далі з основного нашого тексту, 8-9 віршем, в 8-9 вірші йде мова про пожадливість очей, до якої звертається диявол, кажучи до Ісуса Христа. Знов диявол бере його на височесну гору та й показує йому всі царства на світі та їхню славу, та й каже до нього: все тобі дам, якщо ти падеш і мені ти поклонишся. Ну тут взагалі здавалося б, да? Для нас ми розуміємо, що це щось таке. Сатана використовує своє становище, щоб звести Христа з правильного шляху. Нам відомо, що він названий князем цього світу, тому що певна влада в нього є. Люди, які не слухають Бога, які відходять від нього, автоматично попадають під дію диявола. Тому їм складніше розібратися в цьому житті. І він пропонує змінити об'єкт поклоніння. Настільки він жадає поклоніння собі, що обіцяє навіть всі царства. Все одно вся абсолютна влада, яка є, належить Богові. Ісус Христос про це знає. Тим більше, що диявол знає, хто такий Ісус Христос. Він чітко це розумів. Але хотів звести навіть таким чином, пропонуючи, що ніби всі царства, які от на цей момент під його керівництвом, він пропонує взамін на те, щоб йому поклонилися. Відповідь Ісуса Христа записана в 10-м віршем. Та наш Господь залишається до кінця вірним Богу Отцю. І тут написано: тоді каже до нього Ісус: відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклонися і служи одному йому. В цьому випадку Ісус Христос теж цитує Писання. Повторення закону, в 6 розділі записані ці слова. Це місце пов'язане з мандруванням Ізраїля по пустелі. Ви знаєте, що Христос, подібно ізраїльському народу, який був в пустелі, теж був в
цій пустині. І пройшовши це випробування, Ісус Христос витримав це все. На відміну від народу, який не витримав, який постійно чимось був незадоволений, який не довіряв Богу достатньо, він постійно відбувались проблеми в його житті. Вслідувані за Богом були проблеми постійно. Але ми бачимо, що Ісус Христос відповідає так, як нас вчить Слово Боже. Ще одний сенс або ж ціль таких спокус Ісуса Христа, щоб продемонструвати той факт, що Ісус Христос повністю чистий та вірний. Ви знаєте, приклад з життям, наприклад, Адама і Єви в Едемському саду, в порівнянні з життям Ісуса Христа, відрізняється дуже сильно. Якщо Адам і Єва жили в Едемському саду, здавалося б, в досконалих умовах і під натиском спокус, під натиском диявола, тоді, коли він запропонував спокусу, вони не витримали. І це будучи в досконалих умовах. Вони не пройшли це випробування. Ми бачимо, що на фоні цього Ісус Христос, який знаходився в надтяжких умовах, знаходився в пустелі, знаходився в такому стані, коли фізично було тяжко. Можливо, хтось спробував з нас просто не спати, можливо, нічку або більше. Як взагалі тіло себе поводить? Здавалося б, все, віддали просто декілька годин, аби тільки передрімати. Ісус Христос був бадьорий в тому плані, що духом він розумів, що йому потрібно стояти. І він це виконував. А на мою думку, якби нас, людство, повернути до досконалих умов, я думаю, що ніхто з нас все одно не здав би цей екзамен. Чому? Тому що попередні приклади показують те, що на це здатний лише тільки Господь. І сила в ньому. Віруючий спасається його праведністю. Його перемога там у пустелі стала нашою перемогою по вірі в нього. Тому що Христос віддав своє життя взамін на те, щоб ми мали це життя. Він найкраще розуміє наші переживання. Він пройшов цей шлях. У випадку по відношенню до Ісуса Христа не можна сказати, що він не знає, як нам тяжко. Навпаки, можливо, наші дрібні переживання в порівнянні з його переживаннями, вони дрібні. І це, може, ми навіть до кінця не розуміємо, що, через що йому доводилось пройти. Але ми маємо цю заповідь, спомин страждань Ісуса Христа, те, через що він пройшов, для чого він пройшов, до чого він закликає, важливо для нас, щоб ми пам'ятали постійно, тому Бог нам дав цю заповідь. На завершення прочитаю місце, записане в посланні до євреїв, в 4 розділі з 14 вірша. Євреї 4:14. Отож, мавши великого первосвященника, що небо перейшов, Ісуса, Сина Божого, тримаймося і сповідання нашого, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але виправданого у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Отож, приступаймо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Ми бачимо, що Господь дуже добре знає, через що ми проходимо. Бачить життя кожного. Більше того, він ходатай є перед Богом Отцем, який захищає нас, увірувавших в нього. Тобто, коли ми віруємо в Ісуса Христа, коли довіряємо життя в його руки, ми попадаємо під його захист. Це дуже важливо. Тому хай Бог благословить в тому, щоб ми завжди звертались і надіялись на Ісуса Христа, звертались тільки до нього за допомогою. Для того, щоб мати силу проходити спокуси, нам необхідно занурюватись у Христа, щоб наше життя було сповнене його характером.
Хай нас Бог в цьому благословить. Амінь.